Добрий вечір. Ми з України. У нас мачете Вовкулака від інструктора Доброго. Інструмент, який виготовляється вже певний період часу, і він заслужив самих позитивних відгуків, добре працює. Я їм користуюся вже декілька років, і все тільки добре. Ну, давайте до мачетки спочатку. Значить, отакий от інструмент. Тут у нас заточка на кшталт сканді, тобто у нас спуски, це безпосередньо ріжуча кромка. От така, такої прикольної форми кінчик. Таке собі американське танто, а може й не танто, і спущений носик. Ну, безпосередньо це зроблено ще й для того, що цей інструмент не є холодною зброєю, про що є відповідний висновок експерта, який додається до виробу. Ну, то таке, кому може бути і потрібно. Тут сокирняча заточка, тобто інструмент в першу чергу він призначений для рубки, а потім уже і для різа може бути, якщо це знадобитися. На обуху у нас пилка класна, пилка розведена, пилка гостра. Ну, пальці за зубчики цепляються дуже добре. Упор чигарда. Тут є такі шестигранні дірочки, які можу бути там використовувати як гаєчний ключ. Ну, це таке, маячня. Ці дірки можна використовувати для формування різноманітних додаткових інструментів. Тобто можна зробити там петлю, можна зробити якусь там збільшену гарду, можна прив'язати цю мачету там до якої-небудь палки і зробити, не знаю, там нагінату чи що-небудь. Спереду також дірка, яку на цвяшок зручно вішати буде мачетка. Шутка. Значить, ці дірки я знайшов тільки одне корисне для мене призначення. Як ми бачимо, тут пилка, і відповідно цю мачетку можна зробити двохручну пилку. Тобто з однієї сторони це руків'я, з іншої сторони це мотузка, яка використовується для дворучного запилювання, ну вдвох. Тобто якщо ви пиляєте що-небудь більш-менш товсте, то це дійсно буде корисно. Руків'я поліуретанове, має свою назву, це воно називається мавка, і руків'я універсальне, тому що воно використовується в деяких інструментах від Доброго. Ну, зокрема, там 2-3 ножа використовується руків'я, там вовкулака, бабайка, лопатка використовується руків'я, щуп саперний, інженерний використовується. Тобто воно універсальне, його можна просто зняти і переставити на інший інструмент. До речі, знімається це дуже просто. Ми викручуємо цей самий гвинт, який фіксує руків'я. Так він викручується. Тут, відповідно, гайка не випадає. Ну і за допомогою, воно дуже щільно сидить, тому його треба просто вибивати. Лупашим хвостовиком по якої поверхні, і руків'я злазить. Відповідно, це фул танг, тобто клин, ну, полотно клина наскрізь проходить через руків'я, ну і фіксується цим самим гвинтом. Руків'я поліуретанова – це добре, але є й мінус, я один надибав. Воно, я розумію, що воно там бензо, масло, жиростійке, але від тривалого використання гарда приходить отакий стан. Вона тут роздовбується, ну і виходить отаке о. Воно ж кандибає, позв'якує. Це питання вирішується тим, що ви відкручуєте гвинт і щільно насаджуєте руків'я на полотно, і далі загвинчуєте, на якийсь період часу це триває. Як по мене, ну, таке собі рішення, але воно цупке, воно дуже непогано сидить в руці. Тут є під мизинець упор, який фіксує долонь при, ну, при великих навантаженнях, при рубці, зокрема. Як по мене, я б хотів би руків'я з більш якогось щільного матеріалу для того, щоб, ну, цього люфту тут не було. Руків'я не під всяку руку, воно більш-менш універсальне, але воно при чопанні, при рубці, воно непогано. Але якщо ми перевертаємо і використовуємо пилку як мачета, як пилку, то відповідна форма руків'я, вона якби не дуже в нас стимулює для того, щоб довго пиляти. Я би особисто для себе, мої висновки нікому не нав'язую, я б хотів би тут сигару. Тут завуження і тут посередині рівномірно збільшення. Я думаю, таке руків'я було більш універсальне. Полотно
На перших версіях вовкулаки було виготовлено зі сталі 65G, пружинка, ну, тобто надійність, нічого не зробиш. Зараз тут використовується більш теологічна сталь виробництва Словенії 66MH4. Сталюка повмірної корозійної стійкості, але для того, щоб уникнути коридування металу, тут нанесене захисне покриття. Звісно, що воно з часом стирається, і відповідно мачетку треба тримати в робочому стані, за нею треба доглядати. Довжина у нас близько 300 мм, полотна лезе, і вага 290 грамів. Тобто інструмент невеликий, не важкий, його можна взяти з собою, він не зробить вам якоїсь там незручності і, сподіваюся, встане в нагоді. Піхви, які йдуть в комплекті з мачетою, вони виконані із нейлона, всередині є вставки з пластика, які, ну, по-перше, вона тримає більш-менш форму і воно перешкоджає порізу матеріалу піхів самим мачете. Я, чесно кажучи, думав, що це довго не проходить, що пилка все це знищить, але, тим не менш, декілька років це все ходить. В даному випадку ми маємо мультикам, але є чорні, є койоти, є хаки, ну, є вибір кольору піхв. Далі, з зворотньої сторони, ми маємо таку довжелезну строку молі, яка нам стане в нагоді при фіксуванні мачете на спорядженні. Тобто на розгрузку, на рюкзак, її кріпить на Battle Belt, вона кріпиться доволі просто. Тут мій невеличкий тюнінг у вигляді такого карабіну швидкого, для того, щоб мачетку можна скоро було фіксувати там або на ремінь, або на шлейку ременя, чи ще кудись. Тобто, коли ви робите цю мачетку оперативно доступною, да, тобто в швидкому доступі, такий карабін – це доволі необхідний тюнінг. Ну і отак от воно фіксується. Ну, коли ви її витягаєте і запускаєте назад, треба поглядати, щоб не полізати своє спорядження. Там чого. Сухна деревина, ну, завтовшки там, не знаю, 3 сантиметри. Суха, що дзвон. Рубає норм. Причому характерно те, що поліуретанове руків'я, воно не віддає в руку, воно доволі просто гасить вібрації. До речі, лезо маємо товщиною 3 мм. Це теж дає такий впевнений чок, впевнену рубку. По пилянню, ну це нагадує більш-менш нормальну садову пилку, ну і за розмірами також. Ви скажете, що таку невеличку гілку її краще зламати чи перерубати, але воно пиляє і товще, це по-перше. А по-друге, інколи треба там десь там якийсь рівномірний зріз, да? Охайний зріз, то пилка в такому... такій справі стане в нагоді точно. Ну і ще можете сказати, що на мачете пилка зверху мовітон. Але якщо ми заглянемо далі в історію, то ми побачимо, що безліч військових ножів і байонетів, до речі, вони використовують на обуху саме пилку. Кажуть, що неможливо батонити, але це неправда. По пильці можна лупашити, і батонить вона все легенько, і нічого з неї поганого не трапляється. Суха, як дзвон, вербина, ну, товщиною сантиметрів 7, мабуть. Без проблем. До речі,
маленький нюанс по обслуговуванню. Чим я її точив? Я її точив, поправляв, вірніше, самим звичайним надфілем. І страждає отут кінчик. Тобто, коли ви рубаєте, то гілка часто буває в землі. І оця частина мачетки, вона, ну, тупиться в першу чергу. Тому звертайте увагу. Але ширина полотна, можливості по заточці дуже багато. Я розумію, що це якби не привід для батонінга, да, то... але суть в чому? Коли ми лупашимо зверху по пильці, по полотну, по зубчикам, їм нічого страшного не відбувається.